8 мільйонів 300 тисяч гривень. Додатково спрямували на обороноздатність Запоріжжя депутати міськради під час чергової сесії, що відбулася 12 липня. Також виділили кошти на облаштування та обслуговування найпростіших укриттів у школах, розповів заступник міського голови з питань виконавчих органів Анатолій Васюк. По програмі «Освіта» винесено на сесії питання щодо софінансування на ремонт, капітальний ремонт укриттів. На 17 об'єктів виділяється з державного бюджету 28 мільйонів, ми виділяємо 19, це софінанс. 15 мільйонів гривень – це фактично місцеві кошти місцевого бюджету, які йдуть на поточні аварійні ремонти, в тому числі пожежна безпека. Під час сесії також депутати ухвалили рішення і про припинення взаємовідносин із Українською православною церквою Московського патріархату, сказав секретар міськради Анатолій Куртєв. Вони повинні внести зміни в статут, і щоб у них орган управління був саме в Україні або в іншій державі, якщо вони там, ну точно не в Московії. Якщо вони не несуть зміни в свої статутні документи, то у нас є підстава для розірвання договірних відносин. Дякую, рішення прийнято.